Привіт, Україна! Продовжуємо жнива кукурудзи. Ой, ну, коротше, я скажу так, що таких жнив у нас ще не було стосовно кукурудзи та й взагалі. Хто дивився перший відос, де ми починали молотити Моніку 350 МВ кукурудзу від МПА «Пілігрим». Пройшло з того моменту, ну там у нас теж подшипничок навернувся, пройшло з того моменту чимало часу вже. І ми, коротше, так, те поле ми не докосили, хлопці, оте, що ми почали, я думаю, сьогодні ми його покажемо, скільки там залишилось. Ну, коротше, до балочки, як почали спускатися, сирувата пішла, бросили. Отож, після ремонту підшипника все бросили. Приїхали сюди, зараз, це пару днів назад, навіть 3 дні назад, приїхали сюди, почали знизу від балочки, сухенька була, нормальна. Пару гектарів скосили, опять сира, бросили. Вчора їздили на Калим, подсолнух косили. Сьогодні, щось там, коротше, на завтра, на неділю обіцяє дощ. То вирішили сьогодні все ж таки спробувати ще. Ну, сьогодні поки що все йде як по маслу. Кукурудза підсохла, зазор на підбарабані 25. Вхід, вихід там не пам'ятаю скільки, ну там по лінійці, коротше, ніхто навіть і не дивиться. По врожайності, там же в тому відео, ну я думаю, ми як продовжимо, я скажу, на тому відео на рихленні після пшениці, де кукурудза, а тут же у нас в минулому році була кукурудза, була оранка, не дуже глибока, там 20-25 сантиметрів максимум, ну в середньому може 22. Оранка була і знову посіяна кукурудза, тут десь, виходить, 45 центнерів. Десь 45 повинно давати. Ну так, коротше, гектар-бункер. Ми рахуємо в гектарі, ну взагалі по кубам, по натурі, там десь 4700 в повному, але ми навіть рахуємо 4500, щоб, як то кажуть, не собі, не людям, правильно? Не це, не обдуритися. Тому, виходить, гектар по навігатору, бункер. На розворотах ніхто не вимикає, там, ну коротше, то все похибки, якби, без різниці. Головне, за 40 точно сипе. Ну, трошки менше, звісно, ніж на полі після пшенички, де була. Ну, тут вже, виходить, як монокультура вийшла. Але, тим не менш, 45, можна сказати, твердо є. Ось, ота кукурудза, он там далеко, горизонт. Зараз спробую, може, вийде показати. Ну, коротше, вдалечині. Там вона взагалі по рихленню після ячменю зеленюча. Не знаю, ще тижнів зо два, три будемо чекати. Там і гектара з 3 залишилось. Тут у нас по ліву руку теж є пару гектарів по рихленню. Ну, ми їх плануємо, дай Боже, дасть комбайн, дасть Господь, то спробуємо після оцього шматка і того, що по рихленню де починали. Спробуємо його, може вже теж готове. Не знаю, подивимося. Іде все нормас. Ну, зараз запригну на комбайн, вже там наверх покажу зерно, там все. Трошки чистіше пішло, прикрили, коротше, швидкість руху 3 кілометри, прикрили трошки решето нижнє, ну, щоб менше паличок там летіло, всього такого, що нас, в принципі, влаштовує. Витрата палива з таким режимом роботи, з такою врожайністю, десь до 15 літрів, ну, грубо кажучи, хай 15 навіть буде. Більше 15 ніяк. Ось так. Ця зірочка 400 обертів видає на барабані, трошки дроблено є, але не критично, не багато, зато комбайн не гавчить, йде просто так, з таким капітальним звуком, серйозним, йде спокійно. Продовжуємо жнива, значить, зараз скинули швидкість до 2 км за годину, так, рідше, набагато рідше забивається жатка. Ну, краще, як то кажуть, їхати 2 кілометри за годину, чим стоять 3 кілометри за годину. Тут, ну, мітличку багато де не поскидало, кукурудза не поскидала, тому якби більша маса, маємо такі проблемки. Ну, якщо це можна так сказати. По врожайності так само, за полтинник десь 50-55 може, ну, може до 55 центнерів. Вологість 13, 12, 14, отак, більше не показувала, коли прав на вмання. Зразочок на вологомір, то більше не показувала. Зараз полізу і покажу вам зерно.
Ну і так, з комбайна, може, трошки познімаємо. Таке виходить, ну непогано. Це той шматок, ну тут, ну гектара, та ні, гектара 4 ще залишилося якби. Розкидуємо приблизно метра на 4. Ну якщо рахувати, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну шість рядків розкидує, десь навіть 4,20 може, так. Нормально. Ну це, в принципі, нормально йде. Навіть реально камеру вимкнув і от, слава Богу, ще ні разу не стали. Так, трохи далі від комбайна. Подрібнювача, бо то таке діло, вилітає всіляке, можливо. Ось так, ну, так, повільно, але впевнено. І боки з ним. Ой, так, хлопці, техніка не витримує. Зрізає болти нафіг, а ти викинув той, так? Да? Ти Юрку в кузов кинув? Зараз треба подивитися, якщо знайдеш. Коротше, обрізає. Ну, це, власне, це перший раз обрізало. От тут болт, ну, коротше, на одному болту тут держиться подрібнювач. І... А, і один тут, да? Там спереді, а тут ззаді, да? Остався один. Ну, тут трьох не класно. Ну, так там теж трьох, ж? Там два. Чи два? Два. Ну, два чи три там точно. Ну, і три там, ну. Ну, болтів набрав? Болтов набрав? Ну, нормально. Ось, оце тут не витримує техніка. І ось тут. Ой, бідняга. Ну, коротше, тріщина. Тріщина була тут. Ну, кукурузиням дає просраться, якби, і оце таке діло. Ну, нічого, якби, хай робить це, що хочеш. Виріжемо потім, варимо цю. Варим кусок заліза, новий та і все. До речі, не ножем нічого, я думав, ножі може відпадають уже, ніфіга, це, виходить, бадиллям вириває. На решетах у нас ось така картинка. Ну, це як уже викручений комбайн. А ну, зараз мені дали болти. Коротше, оце два штуки отак стояло. Підкладних болтика. Коротше, він неначе є, а неначе його і немає. Якось так. А, і для этих, для любителів ще, як там, як там, бензовоз надо, чи як там? Нефтебаза на колесах, чи як? О, да, заправляємо в полі, пацани, отвечаю, бачите, от що дров. Не хватає бака на цілий день роботи. Заливали 500 літрів, скосили 2 гектара, блін, тебе опять привезли, он хоча б 100 літрів залить та гектар цей докосить. Так що, да, жре, блін, жре страшне. Що по урожайності тут? За полтинник, ж, да? Ну, полтинник є. Ну, як і було, як тоді ж починали, так і було. Без молотка не то. Так, ладно, будемо ставити, збиратися і далі працювати. Не дали дракону скинути хвоста. Ну, я зараз заподрібнювач маю на увазі. Ще треба попрацювати.
залишки максимум. Страшне пилюги один, боже. Де вона й береться стільки? Як, не наче як горох підбираємо з валків разом з землею, але ж ні. Пилюка береться з самої кукурудзи. Працюємо. Так, закінчувати відео будемо так, напівфокусом і напіввидно, що ми робимо. Значить, закінчуємо ми це все діло. З 2 гектар оцих, виходить, більше сипе. Приблизно, ну коротше, 70 соток повний бункер, ну 4,5 тонни. Там пізніше вже підрахуємо, ну це десь до 60, ну 55 до 60 центнер десь виходить. Залишилось не дуже багато ще от. Клинок, там 4 рядки і наверх повністю прохід. Але ми б не змогли зробити коло туди і назад, тому вирішили вивантажити. Ну там майже повний бункер був. На цьому завершуємо. Тепер можна подавати дощ. Небо. Чекаємо дощ, щоб нормально відсіятись. Дякую за перегляд, друзі. Підписуйтесь на канал. До побачення.